Доброго дня, колеги. Доброго дня, колеги, які дивляться нас у записі. Сьогодні ми знаходимося у прес-центрі «Накипіло», де відбувається прес-конференція, присвячена питанню перейменування топонімів у Харкові. Сьогодні у нас присутні представник та представниці Харківської топонімічної групи Дмитро Булах та Ірина Багалій, а також Марія Тахтаулова, якій я одразу передаю слово. Доброго дня, рада бути з вами сьогодні, і ми будемо обговорювати важливу для міста і області тему перейменувань топонімів. 27 липня сплив термін, який відводився обласним військовим адміністраціям для завершення вже попереднього етапу змін у топоніміці. Попередній етап тривав 9 місяців, і ним там диригувала місцева влада. Тепер, власне, маємо результати вже з обласної державної адміністрації. Протягом останніх 3 місяців ми плідно працювали, ми – це робоча група при обласній державній адміністрації, куди мене було запрошено, працювали над проєктом перейменувань в Харківській області загалом, не тільки міста Харкова. Звісно, що головна інтрига – це саме місто, і сьогоднішня наша зустріч якраз цьому і присвячена. Отже, в розпорядженні по Харкову опинилось 3 станції метро, 48 об'єктів міської лінійної мережі, тобто вулиць, про і так далі. І, звісно, є як і хороші пропозиції, хороші назви, так і те, що викликає багато запитань з різних позицій, з точки зору зручності використання і з точки зору вибору певних альтернативних пропозицій, які виникли буквально за кілька годин до початку засідання робочої групи. Ну, власне, мабуть, далі по питанням, я такий загальний контекст надала, а далі, можливо, те, що цікавить наших журналістів. Ну, Марія, як сказала пані Марія, ми нарешті підійшли до фіналу. В тих термінах, які визначав для нас закон про деколонізацію, тобто 6 місяців назви, які підлягали заміні, змінювали місцеві ради, в тому числі Харківська міська рада. Потім 3 місяці були повноваження міських голів, які міняли своїм розпорядженням. І останні 3 місяці повноваження підійшли до голів військових адміністрацій. І зараз цей етап теж завершився. От на останньому етапі були замінені ті назви 48 плюс 3 станції метро, про які сказала пані Марія. Я хочу відзначити, що порівняно з тим, коли повноваження були за містом, все ж таки на рівні області створили робочу групу, в якій було включені і фахівці, і представники громадськості. І там обговорення було більш відкритим, тому що в місті, на жаль, взагалі це було кулуарно, і попри наші звернення, що треба створити робочу групу, її так і не створили. При тому, при всіх суперечностях, при всіх неоднозначностях, при тому, що є дуже невдалі назви і серед цих 48, і при тому, що не перейменували кілька станцій метро, які теж було варто перейменувати, але все ж таки там робота була достатньо відкритою, і справді пропозиції обговорювались і ставились на голосування. Я вважаю це позитивом, попри всі недоліки, які ми будемо виправляти. Да, дякую. Мені здається, що процес це якби не підсумкова прес-конференція. Можливо, я думаю, що ще цей процес буде певний час рухатися далі. І в рамках якоїсь гармонізації то виправлення є навіть стилістичні помилки, відомі русизми. Він там на протязі найближчих місяців буде завершений. Але так, як вже це пройшло, то можу сказати дійсно, що в області була створена робоча група, в місті такого не було, тобто були комунікації, були якась взаємодія, не можу нічого сказати, але не було стандартизації певної. В області вона відбулася, але мені здається, що вона відбулася досить формально. І такий в мене поганий післясмак – саме після останнього розпорядження голови обласної військової адміністрації, тому що не так багато було топонімів, які підпадали під перейменування. Місто зробило більше 500, да, за цей час, і там, звісно, що навіть більше, ніж 500. І там, звісно, 510. Що... 510.
І там, звісно, що було допущено, ну, скажімо так, можливості помилитися було більше, тому що велика кількість, певні терміни там, які були достатньо такі обмежені. Для області було, для міста Харкова, там 50 топонімів і багато з них великих топонімів, великих вулиць. І мені здається, що варто було б, це не до робочої групи, всіх членів, я знаю, що пані Марія, пан Сергій, інші члени, вони намагалися, скажімо так, працювати і пропонувати більш адекватні варіанти, але, на жаль, є як є, є багато топонімів великих, і колишній проспект Гагаріна, і колишня вулиця Героїв праці, і метро, колишнє метро Малишева, і так далі, і так далі, і не відбувшася вулиця міська Барбари, провулок міська Барбари, до яких є багато питань, до такі, на такій маленькій кількості багато питань, дуже багато питань. І тому я сподіваюся все ж таки, що ми всі разом, не тільки ми, які там тут на прес-конференції не знаходимось, а ми всі як харків'яни, як українці, це допрацюємо і приведемо до більш якогось адекватного стану. Тим більше є попередні, були, вільніше, попередні домовленості про те, що ми все ж таки, коли закінчиться повністю процес, який регламентується законом, ми всі повернемося і виправимо там дубляжі, помилки, ну і навдалі назви. Сподіваюся, що так і буде. Разом з міською радою, маю на увазі. Так, я ще хотіла би додати, що нині повноваження щодо перейменування об'єктів топоніміки знову, вони фактично ніколи не припинялися, але тепер вже вичерпалися терміни для обласних адміністрацій і органи місцевого самоврядування за загальною процедурою можуть продовжувати перейменовувати, номіновувати об'єкти топоніміки. Тому я щиро сподіваюся, що той суспільний резонанс, який викликали, ну, відверто або невдалі назви, або ті, які, як то вже згаданий місько Барбара, власне, не були враховані, що ми зможемо доопрацювати це з Харківською міською радою, ну, зокрема, з паном Тереховим персонально. Добре, колеги журналісти, чи є у когось питання? Передавайте, будь ласка, мікрофон по черзі. Добрий день, Антон Лухінсон, Люк Медіа. Голова обладміністрації зробив допис, коли підписав розпорядження, що ОВА має повноваження перейменовувати лише ті топоніми, які підпадають під дію відповідного закону, але здійснити всі перейменування вулиць не в нашій компетенції, написав він. І як це узгоджується взагалі з законом, де чітко прописано, що якщо не впоралася міська влада, то є 3 місяці обласної? Узгоджується. Він, я думаю, що ну тут воно, це ж, мабуть, прес-служба писала, навряд чи він сам це писав. Тобто обласна адміністрація може перейменувати ті топоніми, які чітко потрапляють під дію закону про деколонізацію. Ті, щодо яких є там роз'яснення у ІНПА, або там і так все зрозуміло. А от час після завершення міська рада може, в принципі, перейменувати будь-яку вулицю, навіть вже, яку один раз перейменували, в загальному порядку рішенням сесії міської ради. Будь-який топонім може бути перейменований. А тут він мав на увазі, що повноваження саме 3 місяці, і там це тільки ті назви, які потрапляють під закон. А, скажімо, назва, яка є неблагозвучною або є русизмом, як, такий, наприклад, вулиця Роднікова, яку по-русски вона Роднікова, перекласти її як джерельна ми не можемо, тому що джерельна у нас теж є, тобто виходить, що Роднікову треба перейменувати, то це може зробити тільки міська рада. Вона не потрапляє під закон, але вона просто не відповідає нормам української мови. Це тільки міська рада. Тобто це саме та вулиця, яка була перейменована на честь Яни Червоної, да, здається. Так, так. І саме тому її перейменували, що вона не потрапляє під дію закону про деколонізацію, але просто вона неблагозвучна, не відповідає нормам української мови. І тобто тепер міська рада має повноваження, те, що якось неоковирно називається, да, вже не в рамках цього закону, а в рамках своїх загальних повноважень, да, перейменувати. Добре. Да, я просто хочу сказати, що це теж певна
Ну, це правда, але це по-різному. Тобто, все одно обласною військовою, ну, обласною адміністрації є певний люфт. Да? Вони можуть використати свої повноваження на 5% або на 100%. Тобто, як показує приклад, наприклад, Дніпропетровської обласної військової адміністрації, сьогодні вони перейменували ще додатково 292 топоніми. Тобто, це на території міста Дніпро. Місті? В місті, так. Да. Тобто, там туди потрапили, очевидно, що не тільки сугубо те, що підпадає під закон так суворо, чисто по букві, а скоріше, може, по духу. Я не знаю, як вони це робили. Але я кажу про те, що є багато назв, якщо була б на те воля і рішучість, то, очевидно, вони могли потрапити теж. Але тут був вибраний підхід дуже консервативний і, ну, власне, вийшло, як вийшло. В мене ще одне питання. Може, ви сказали, що... Може, додати стосовно цього, ну, питання шановного журналіста. Власне, я консультувала обласну військову адміністрацію щодо належності, неналежності тих чи інших топонімів до символіки російсько-імперської політики. Вона дуже чітко прописана. Чи мене чути? Чути. Шановні колеги. Так, чому? Чути, да? Тобто ці критерії, вони на законі чітко прописані і, власне, в межах закону, так, я би сказала, саме по букві закону, все було виконано. А от те, що стосується духу закону, то тут мною на останньому нашому засіданні було ініційовано такий лист до Харківського міського самоврядування, до пана Тєріхова, щоб, зрештою, завершити і по духу закону деколонізацію символічного простору нашого міста, куди б могли війти такі топоніми, як академіка Павлова, перш за все, Некрасова, тобто ті, які не глорифікували, не виправдовували російський імперський режим, не займали посад там в армії, в управлінні і так далі, але в той же час створюють певну спорідненість з культурним простором Росії, яке для нас, на мій погляд, неприпустимо. От. І таке моя ініціатива була підтримана. Сьогодні, от понеділок, розпочнемо працювати над таким листом. Я би хотіла, щоб він був абсолютно конкретний, тобто з конкретним переліком. Ну, буду інформувати за результатами. Я тільки хотів внести одне уточнення, 292 на території всієї області, але більшість з Дніпра. І тут питання в тому, що навіть якщо брати те, що пані Марія сказала, вулицю, ну, топоніми з академіком Павловим, то там навіть з точки зору дублювання їх 4, здається. Тобто є вулиця, є провулок, є в'їзд, тобто там навіть з точки зору гармонізації і відсутності плутанини, там варто частину, як мінімум, частину цих топонімів теж перейменувати. Ну, у нас... Але це повноваження органу місцевого самоврядування. Саме так. У нас, наприклад, тепер після перейменування є вулиця Дегтярна, здається, вулиця Дегтярьова і ще там щось теж з дьогтем пов'язане. Тобто у нас є 3 топоніми, які дуже схоже звучать між собою. І це різниця не на рівні Велика Гончарівська, Мала Гончарівська, а це саме на дуже схожому звучанні, вони омонімічні назви. І це зараз може місто виправити просто. Ну, там, де це доцільно, тому що, ну, тож проспект Аерокосмічний, у нас всі знають, що є вулиця Космічна, розташована взагалі в іншому, ну, і вона давно так називається, і вона розташована в іншій частині міста. А як це буде проведено документально? Тобто в нас офіційно зараз вже є Аерокосмічний, чи потрібно... Вже є. Де-юре вже є. Де-юре вже є, тобто потрібно знову ж таки змінювати ці адреси в відповідних там документах, мабуть. І, ну, коли буде перейменування від міської влади, це вже ще раз потрібно буде змінювати. Я би рекомендував не квапитися з зміною документів до того, як ми поставимо крапку в цій історії. Тому що, можливо, дійсно частина об'єктів буде повторно перейменована. Дякую. Два питання щодо Сергій Бабок, Харків Таймс. Щодо от можливих наступних перейменувань. Як ви вважаєте, чи ми отримаємо іншу якість обговорення і іншу якість перейменувань? Ведь якщо ми кажемо, що, ну, наприклад, міська рада хотіла відійти нейтральними перейменуваннями, нейтральними може бути перейменування там
які спираються на стару топоніміку, де це можливо. Нейтральними можуть бути перейменування на честь діячів там, науки, культури, там, ще чогось. Ця робота не була, вочевидь, не була пророблена, вона дійсно важка, вона дійсно, так сказати, дуже інтелектуальна ємка. Якщо ми сьогодні будемо перейменовувати, чи не отримаємо ми також низьку якість? Це перше питання. І друге питання, про питання легітимності цього процесу. Ну, досі ми начебто, там були якісь закони, закон треба виконувати, там куди-сюди. От. Зараз сказати харківцям, що люди, це ще не все, ку-ку, вас там два рази перейменували, ще буде, ну, ще все буде. Ну, люди скажуть просто, ну, люди, ви задовбали ви ще цими перейменуваннями. Давайте, може бути, все, ну, скільки можна. Дякую. То є. Ну, може, людям, звичайно, не сподобається, якщо з'ясовується, що щось доведеться ще раз міняти. Ну, треба шукати якусь золоту середину в цьому. Ну, я би, звичайно, уникала повторних перейменувань, але я за те, щоб вибрати всі дублі, а їх багато, дублі образовуються частково за рахунок того, що місто росло, приєднувались приміські території, і за рахунок цього у нас є вулиці, які мають однакові назви, в першу чергу. І так само є випадки, коли вулиця і провулок мають однакову назву, але з часом провулок розбудовувався, він вже може бути більше вулиці, але він досі називається провулком. Це, тобто от, я все ж таки акцентувала увагу на такій гармонізації. І ну, мені здається, що повторні перейменування, особливо для великих вулиць, ну, мені здається, що шансів на це дуже мало. Мені б хотілося, але я чудово розумію, що якщо назва Аерокосмічний проспект пропонував і лобіював ректор ХАІ, то я чудово розумію, що ми її вже не поміняємо, тому що у нас є така певна традиція в місті, склалася в такий своєрідний батл університетів, що кожен університет хоче мати якусь вулицю, в якій би звучала його назва. Це почалося ще в 16-му році з вулиці Ярослава Мудрого, яка певною мірою присвячена юридичній академії, вулиці Валентинівській, яка певною мірою присвячена фармацевтичному університету. Зараз вулиця Григорія Сковороди, яку з самого початку пропонував педагогічний університет. Ну і чого б це хай пасло задніх, да, вони теж хочуть собі проспект Аерокосмічний. Тому я не думаю, що от, мені здається, що це ми вже, на жаль, з міського шляху ми не матимемо. А от стосовно дублювання, да, що у нас 4 топоніму на честь академіка Павлова, от над цим треба працювати. Щодо якості. Питання в тому, що от те, що сказала пані Ірина, якраз в цьому і проблема, що не проблема в тому, що хтось щось лобіює. Проблема в тому, що цей лобізм сприймається без критичного осмислення. В цьому ключова проблема. Тобто не долучаються якісь люди, які мають компетенції відповідні в сфері топоніміки, з ними не або консультуються формально, або не консультуються взагалі. І потім у нас з'являються вулиці, які взагалі не мають жодного пояснення. Да? Тобто, ну, і в цьому проблема. І тому щодо якості, чи вірю я, що буде інша якість? Ну, скоріше, ніж так, це перше. Але, на мій погляд, треба просто, ну, крім дублювання, намагатися все ж таки виправляти помилки. Там є помилки навіть ще 16-го року, коли вулиця Голдберівська чомусь стала Голдбергівською з буквою Г. Там незрозуміла історія, звідкіля всередині з'явилася буква Г. І, тобто, ну, тобто такі, ну, є помилки, чисто русизми, є дублювання, є, наприклад, там та сама історія з вулицею Богдана Хмельницького, бульваром Богдана Хмельницького, який знаходиться взагалі в різних частинах міста. Тобто, ну, багато таких і плутанини, і недоречностей. Ну і все ж таки треба думати реально про те, що про великі топоніми, чи варто залишати його, якщо вони невдало названі, ці невдалі назви, чи варто все ж таки швидко їх поремонтувати.
Ірина Гнатюк, харківський сайт «Медіапорт». Хотіла вас уточнити, як підсумок після вашого посту, який ви виставили з приводу незгоди з перейменуванням. Які подальші все ж таки дії ваші? Ви звертатимете, пишете листа, здається, чи будете? Ми вже, я вже відправив, це, власне, наш спільний лист був. І наша спільна ініціатива. Я відправив ще в п'ятницю, ще до того, як публічно було розпорядження обласного голови обласної військової адміністрації. Я відправив цей лист. Звісно, що реакції жодної, там жодних коректив. Сенсу звертатися далі до голови обласної військової адміністрації, щоб він вніс зміни в своє розпорядження. Я думаю, що ніхто в це не повірить. Я думаю, що є сенс далі працювати з міським головою, міською радою для того, щоб виправити недоречності. Тому плануємо так. Зазвичай, скажімо, в рамках загальної процедури будемо звертатися і намагатися це виправити. І ще невелике уточнення. Ви не згодні з перейменуванням декількох станцій метрополітену? Однієї, так? Да. Можете їх назвати? Станція метро завод імені Малишева, названа на даний де-юре час називається Заводська. Я хочу нагадати, що декілька заводів знаходяться на цій лінії, і тракторний, і далі. І сама лінія носить назву Заводська. Тому, звісно, що назва станції Заводська, вона, м'яко кажучи, не дуже доречна. І ми пропонували назву «Танковий завод». Коли хтось каже, що це небезпечно з точки зору прильотів, я вибачаюсь, з 30-х років минулого сторіччя вже більше, майже 100 років, ми разом з росіянами ще тоді, коли ми були в одній державі, виробляємо там танки, вони що, не в курсі, що це танковий завод? Для кого ми хочемо обманути тим, що воно називається Заводська замість танкового заводу? А більше жодного аргументу я не чув, чому вона не може називатися танковим заводом, якщо це і є танковий завод. І мені, до речі, шкода, що декілька було і на схемах старих декілька було там заводів, і вони називалися, багато станцій було називалося, скажімо, заводами, тобто там тракторний завод, турбінний завод, нинішній Турбоатом, танковий завод, тобто я думаю, що це було актуально тоді, коли ці схеми метро розроблялися. Чи є розуміння, що все ж таки міська влада підтримує ваші пропозиції і зможе перейменувати саме так вулиці, проспекти і станції метро? Я можу тільки гарантувати, що я зроблю все для того, щоб так сталося. Чи прислухається до нас міський голова і міська рада, тут покаже час. Але сподіваюся, що так. Даша Лобанок, Гвара Медіа. Зараз у соцмережах найчастіше згадується якраз про те, що не перейменували на вулицю Мисика станції назв метро. І хотіла спитати, чи є ще якісь невдалі назви, на вашу думку, які були пропоновані, але про них зараз не згадують? Таких насправді дуже багато. Їх ми чудово розуміємо, що їх багато, і коли було перейменування на 500 вулиць, ще міські, тому що іноді дуже багато вулиць, більшість цих вулиць – це вулиці дрібні в приватному секторі. І іноді складалося враження, що просто працівники відділу топоніміки взяли словник і по словнику вибирають звідти слова, там всі ті успішні, радісні, побутовий, словник-прикмет, посольський. Тобто назви, і вони абсолютно випадковим чином, ці назви розкидані по мапі. І всі бачили ці меми в інтернеті, коли успішна вулиця, а там такі все поросло бур'янами, навіть асфальту немає. Люди сміються, що вулицю назвали успішною або заможною. Що з цим робити? Давати цим вулицям імені назви теж було б не дуже доречно, тому що це була певною мірою неповага до тих людей, скажімо, вчених або письменників, чим іменем ми би їх назвали. Насправді, звичайно, треба облаштовувати вулиці, класти асфальт і приводити їх до ладу, щоб не виникало таких посмішок, що у нас вулиця успішна без асфальту. Від мешканців поступає багато тепер зауважень. Тобто тоді, коли було самоперейменування, вони сиділи, ніяких звернень не писали. А тепер починається, що а чому вулицю назвали, наприклад, Радісною, а не на честь якогось яру історичного, який у нас тут є. От ми тут всю жизнь знаємо, що у нас тут є якийсь там яр,
і він має свою назву, він там від вулиці. Ну чому, ну, люденьки, ну чому ви нам це не сказали півроку тому? Ми не можемо знати назву кожного струмка на ХТЗ або назву кожного яру на Жуковського. Да, є такі чудові, дуже класні місцеві топоніми. І якби ми їх знали, ми, звичайно, ними би скористалися. Але ми їх всі знати не можемо, бо це усна народна творчість. А тепер замість них ми маємо побутові і заможні. Ну, на жаль, так. Тепер вже, ну, дуже б хотілося, до речі, щоб ці місцеві топоніми не зникли. Я сподіваюся, що в тих випадках, коли ми маємо з однаковими назвами провулок, вулицю і в'їзд, то ми все ж таки зможемо ці місцеві топоніми долучити при прибиранні дублювань, тому що дуже б хотілося, щоб ці назви збереглися, тому що вони справді класні, вони оригінальні, вони суто харківські, ну, от, ну, вони там локальні для того селища, для того мікрорайончика, і насправді, ну, про них там, крім місцевих, ніхто не знає, а вони іноді дуже класно звучать. Ще одне питання. Кілька місяців тому у березні порушувалося питання щодо перейменування вулиць на честь жінок, і що в Україні і в Харкові, в принципі, дуже мало вулиці з іменами жіночими. Чи зараз якось змінилася ситуація і якось є можливість просувати цю тему? Ну, в останньому списку на 48 назв були вулиці, названі іменами жінок, там пані Марія краще скаже, які саме, а ми подавали значно більше. Тобто ми чудово бачили цю невідповідність і нерівномірність, і ми ще, знову ж таки, на етапі, коли перейменовували 500 вулиць, ми подавали там багато, ну, через позицію пана Терехова і пана Новака, що іменних назв має бути максимум 5%, потім вони погодили, що максимум 10%. На жаль, багато цих пропозицій, ну, вони залишились пропозиціями. Ми якраз таки хотіли, щоб рівномірно було жінок і чоловіків, а потім, ну, першими викреслили жінок. На жаль, так сталося. Ну, я дуже рада, що у нас є вулиця Яни Червоної, що це велика вулиця. Ну, це, мабуть, найбільше, да, цих з жіночими. Ні, проспект Любові Малої більше. Ну, все одно, це теж велика. Там менші вулиці є названі. Ну, значна, дуже велика кількість пропозицій жіночих імен, на жаль, не була реалізована. І теж дуже би хотілося під час гармонізації їх внести. Ну, от в 48 назах, просто щоб я там нічого не переплутала по прізвищам, пані Марія скаже, там ще є жіночі прізвища. Так, я, на жаль, трошки випала Алли Горської, Віри Холодної, Олени Якуби, це фундаторка соціології в Харківському університеті. Загалом, дійсно, ну, тут важко не погодитися з тим, що у нас є дисбаланс стосовно жіночих імен, але це і закономірність, ну, з певних причин, я думаю, всі добре розумієте, з яких саме. Просто жінки не так були представлені в науці, там, скажімо, як чоловіки там, 19-му до початку 20-го століття. От. Але дійсно треба працювати над тим, щоб цю ситуацію виправити. Отже, так, на 48 назв там три жіночі імені у нас з'явилося. Можна взагалі зробити аналіз на цю тему, але він не буде втішним. І в цьому циклі перейменувань, в багатьох конфліктних, скажімо так, принаймні суперечливих та топонімічних рішеннях багатьох років, да? Ключовий орган топонімічна, як там, група, комісія. Там є люди, які вже не займають своїх посад. Наприклад, пан Чечерницький, пані Поліванова. Ну, ми всі розуміємо, що реально вони займають свої посади, але теоретично, да, вони не займають свої посади. Серединка на половинку займають, скажімо. Ну, так. От. Яка ситуація з цією топонімічною групою? Чи можна її якось посувати? Чи можна результативно ставити питання про її перегляд, про якийсь там, принаймні якийсь там прийнятний алгоритм формування. Ну, так чи інакше, там того ж Парамонова включили до робочої групи, ну, обласної. Да, обласної. Але на рівні топонімічної комісії, до якого майже після кожного перейменування або там меморіальних дошок і таке інше, постає багато питань, ну, якось процесу немає. Що з цим можна зробити або не можна зробити? Дякую.
Топонімічну комісію формує Харківська міська рада своїм голосуванням. І ситуація в самій комісії, дійсно, там, не знаю, може, десь 20 осіб там склад цієї комісії, але я можу сказати, що навіть мене не включали до початку до цієї комісії, хоча як там декілька засідань, декілька сесій наголошував, що... Ну, тобто, це структура на даний час підконтрольна і абсолютно лояльна до міського голови, до міської влади. Але вона є, дійсно, що як її модифікувати, ну, це потрібно, скажімо так, в рамках певної процедури адекватності взагалі найменувань міського простору. Тому, якщо на те буде політична воля, то, звісно, що ця комісія стане робочою. Хоча ще раз скажу, що не треба ілюзій, от робоча група при обласній адміністрації вона була, і там було дійсно обговорення, але все одно рішення було прийняті такі, які вони були прийняті. Хоча всіх заслухали, проголосували, але практика формування таких організацій, таких структур каже про те, що влада формує більшість з лояльних до себе людей, які голосують, власне, затверджені вже спущені рішення. Тому сказати, що там можна їх наситити іншими людьми, так, але це буде, знову ж таки, на жаль, я думаю, що більшість буде лояльна і прогнозована. Ну, навіть якщо вони будуть лояльні, я би все ж таки певні зміни в склад міської топонімічної комісії, яку формує міська рада, внесла, тому що там справді там є ще, крім Чечельницького, деякі люди, які вже не обіймають посад. І я просто по самих засіданнях бачу, що їм вже це не цікаво, що коли їх там в 20-му році видали, вони за посадою їх вели, і вони там ще хоч якось ворушилися. Зараз вони вже посад не обіймають, і для них це... Ну, абсолютно зайве навантаження. Фактично, тобто комісія з 22-го року, вона весь час працює онлайн. Фактично, там засідання тривають 10 хвилин. І виступають на цих засіданнях, ну, крім Новака, який керує, і пана Романа Кравченка, голови топонімічного відділу міськради, який доповідає, серед учасників рівно дві людини – це Дмитро і я. Всі інші, вони якби хочуть пошвидше все завершити, пошвидше проголосувати підготовлений проєкт рішення. Тобто практично вони... Ні, ну Чечельницький, правда, іноді... Він один там, раз. Да, про... І була нормальна пропозиція. І, до речі, коли він один раз виступив, пропозиція була нормальна. А всі інші просто хочуть якось пошвидше затвердити і йти працювати, ну, на основній своїй роботі, скажімо так. Тому якщо, ну, тобто, якщо це поважні люди, і, скажімо, представники творчих спілок, і їх вивести звідти не можна, ну, спокійно можна було б просто ще на 5 людей її доповнити, ну, було б 25, а не 20, і було б нормально. Того ж Парамонова включили, тому що, ну, от його там не вистачає, ще може кілька людей. Добре, колеги, тоді на цьому пропонуємо завершувати. Дякую. Нагадаю, що сьогодні ми знаходилися у прес-центрі медіагрупи «Накипіло» на прес-конференції, присвяченій питанню перейменування топонімів. І з нами були представник та представниці Харківської топонімічної групи Дмитро Булах, Ірина Багалій та Марія Тахтаулова. Дуже всім дякую за участь. Дякую. Дякую. Дякую.